Вулиця Амосова, 25. Тут о пів на восьму ранку перехожі виявили тіло хлопця. За інформацією поліції, 23-річний молодик перерізав собі горло, а потім вистрибнув з вікна власної квартири на восьмому поверсі. Сусіди розповідають, померлий мешкав удвох з сестрою. Вів здоровий образ життя. Цієї ночі дівчина не ночувала вдома, кажуть люди. Але за лічені хвилини до його смерті намагалася потрапити до квартири. Вона прийшла і стучала, он не открывал двери, и как-то там к соседям кому-то обратилась, не к нам, кому-то обратилась к соседям, чтобы помогли. Вроде как она сказала, спасти мне брата. Значит, может, она что-то знала, не знаю. Одна із сусідок розповідає, вранці в притул до під'їзду стояла карета швидкої допомоги. Але потім, каже жінка, стало відомо, що хлопець помер. Его там обнаружили на крыше. Там же он, видели, у нас пристройка, и он там на крыше. Да, там же аптека, магазин. Да, он на крыше. Они как раз на той стороне живут. Скорее всего, он грохнулся. Наверное, кто-то услыхал его от этого все. Седьмого этажа. На крыше. Это ж все равно. Это ж звук. Какая высота и какой страх. За попередньою інформацією поліції, чоловік покінчив життя самогубством. Тіло загиблого направлено на судово-медичну експертизу. Подію зареєстрували в єдиному обліку Немишлянського відділу поліції. Всі обставини з'ясовуються. Анна Шевченко та Олександр Лагутін. Медіагрупа «Об'єктив».